Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі про в'язання. Мене звати Максим Мартиненко, і в цьому відео я пропоную вам разом зі мною зв'язати ось такого ось зайчика. Для в'язання такого зайчика нам знадобиться 3 кольори пряжі. Основна сірого кольору, допоміжна білого і трошки червоної. Також для вишивки ротика нам знадобиться тонка чорна нитка типу ірис. Оченята на безпечному кріпленні 9 мм. Гачок для в'язання, ножнички, наповнювач. За бажанням іграшку можна робити як на проволочному каркасі, так і без. Цей зайчик в мене без каркасу, а того, що я буду в'язати разом з вами на відео, я хочу спробувати зробити на каркасі. Для каркасу я буду використовувати мідну проволоку товщиною 1 мм. Це для ніжок, і вона буде переходити у тулуб і тримати голову. А для ручок проволоку 0,8 мм зігнуту навпіл. Також для додаткової ізоляції проволоки я буду використовувати малярну стрічку. А для зшивання деталей нам стане в нагоді звичайна швейна голка. Також нам знадобиться невеликий шматочок білого фетру для оформлення очей. Якщо ви також будете використовувати напівбавовняну нитку, як у мене, та гачок 1,5 мм, ваш зайчик приблизно десь від п'яточок до маківки буде приблизно сантиметрів 14 чи 15. Це буде залежати від того, наскільки туго ви будете в'язати. В'язання починаємо з підготовки дрібних деталей. Починаємо з носу, в'яжемо червоною пряжею за наступною схемою. Ніс буде в нас пришиватися, тому в кінці в'язання потрібно залишити довший кінець, щоб була змога його пришити. Хвостик ми в'яжемо за наступною схемою. Наповнюємо його. Але нитку не залишаємо, ми його будемо вв'язувати. Животик у нас в'яжеться наступним чином. В кінці залишайте нитку, щоб була змога його пришити, і будемо пришивати його зворотнім боком на лице. Мордочка в нас виглядає ось так, і її можна в'язати наступним чином. Також в кінці залиште нитку подовше, щоб була змога мордочку пришити. Мордочку ми будемо пришивати також зворотнім боком на лицеву сторону, а вишивка на ній, ротику, розміщується наступним чином. Для орієнтиру по вишивці ротика потрібно поставити наступні мітки.
У нас основна частина ротику буде проходити за 3 рядки вище від краю. Відносно центральної початкової лінії в'язання помітьте собі кутики рота. І вони не доходять до краю 2 рядки. Вишиваємо ротик за допомогою чорної нитки та стіпками назад голку. Приблизно ось так. Верхня лапка виглядає у нас наступним чином. Вона складається з 3 пальчиків, які з'єднуються між собою і переходять у загальну частину руки. Після того, як лапка зв'язана, я її наповнюю та вставляю проволочку. Вона просто рівненька і зігнута ось в цьому місці навпіл. Для руки нам потрібно 3 пальчики. 2 я вже підготував завчасно. Тепер буду в'язати третій. Від цих 2 ми ниточку, як ви бачите, відрізали, а від третього ниточку не відрізаємо. А продовжимо нею в'язати. Беремо пряжу білого кольору. Робимо кільце амігурумі і в нього в'яжемо 4 стовпчики без накиду. Затягуємо кілечко. І в'яжемо ще один рядок, 4 стовпчики. Вивертаємо нашу деталь за допомогою палички чи більш зручного для вас інструменту. І тепер будемо з'єднувати наші пальчики разом. Спочатку в'яжемо 2 стовпчики по пальчику, який ми щойно в'язали, від якого йде робоча нитка. Тепер беремо один пальчик і в'яжемо по ньому також 2 стовпчики. По третьому пальчику ми в'яжемо 4 стовпчики по колу. Тепер в'яжемо 2 стовпчики по середньому пальчику. І 2 стовпчики по першому. Ось таким чином ми з'єднали наші пальчики разом. Всього тепер у нас в рядочку виходить 12 стовпчиків. Приєднуємо сіру нитку і в'яжемо по колу 3 ряди 12 стовпчиків. Сьомий рядок ми в'яжемо убавку. Чотири стовпчики. Убавку.
4 стовпчики. Восьмий рядок в'яжемо просто 10 стовпчиків по колу. В дев'ятому рядку ми в'яжемо убавка 3 стовпчики, убавка 3 стовпчики. Далі тепер в'яжемо 8 рядків по 8 стовпчиків. Ось така ручка в нас виходить. Від неї ниточку відрізаємо, тому що ручки у нас будуть в'язуватися. Готуємо проволоку довжиною 15 см. Так як вона у мене тоненька, я її складаю навпіл. Попередньо роблю в набитій уже ручці отвір для проволоки за допомогою палички або шпиці. І просто вставляю проволоку усередині, намагаючись, щоб вона була впритик аж до пальчиків. За потреби можна донабити верхню частину лапки. Ось такі лапки ми маємо. Нижня лапка у нас має отаку ось форму. І в'яжеться вона за аналогією, як і верхні лапки. Спочатку потрібно зв'язати 2 пальчики. В'яжемо і третій, але від нього нитку не відрізаємо. І зв'язуємо їх разом. І потім продовжуємо в'язати сірою пряжею. Каркас ми будемо вставляти в процесі в'язання і в'язати вже з проволокою всередині. Я вже заготовив собі заздалегідь пальчики, 2 коротших і 1 довший, це середній. Від 2 в мене ниточки відрізані, від 3-го ниточка робоча ще є. З'єднуємо пальчики разом між собою. По цьому пальцю, на якому у нас ще залишилась робоча нитка, ми в'яжемо 5 стовпчиків. Тепер беремо той, що довший, середній, і по ньому в'яжемо також 5 стовпчиків. По третьому останньому пальчику ми в'яжемо по колу 8 стовпчиків.
По середньому тепер пальчику ми в'яжемо 3 стовпчики. І 3 стовпчики в'яжемо по першому пальчику. В останньому стовпчику міняємо нитку на сіру. І продовжуємо в'язання по колу. В'яжемо 3 ряди по 24 стовпчики. 3 рядочки я пров'язав уже. І на цьому моменті нам слід набити трішки пальчики, щоб потім не забути і вони були пухкенькі та тримали форму. Ось так. Далі в'яжемо 5-й ряд, він буде у нас убавка. П'ять стовпчиків. Убавка. 5 стовпчиків. Убавка. І 8 стовпчиків до кінця ряду. Ось так. Далі 6-й і 7-й ряд ми в'яжемо по колу 21 стовпчик. 8-й ряд ми в'яжемо убавка 5 стовпчиків і повторюємо тричі. Дев'ятий і 10-й ряд ми в'яжемо просто по колу 18 стовпчиків. На цьому моменті слід підготувати нам проволочний каркас у лапки, бо деталь буде йти на звуження і буде складніше його вставити. Для цього я вже підготував собі, розказую яким чином. Для цього проволоку нам потрібно зігнути трикутником, який дасть більш
зручне положення іграшці, щоб вона стояла. А далі проволока, яка буде підтримувати каркас тіла і тримати голову. Ширину цього трикутника, залежно від вашої деталі, визначити можна, приклавши до заготовки лапки, а по довжині вона десь виходить сантиметрів 5. Якщо у нас на етап лапки 5 см, то тут треба залишити сантиметрів 15 загальна довжина цього проволочного каркасу для нижніх лапок, який буде переходити у каркас тіла та голови, десь приблизно від 20 до 22 см. І тепер ізолюємо нашу каркасну заготовку за допомогою малярного скотча. Обмотуємо скотчем проволоку наступним чином. Тут ми робимо також обмотку, яка буде слугувати нам підошвою, для того, щоб зайчик був більш стійкий. Вставляємо каркас у заготовку ноги і далі продовжуємо в'язання навколо каркасу. 11-й ряд у нас ми в'яжемо 4 стовпчики убавка тричі. Раз, два, три, 4. Убавка. Раз, два, три, 4. Убавка. Раз, два, три, 4. Убавка. 12-й ряд ми в'яжемо 15 стовпчиків по колу. 13-й рядок ми в'яжемо 3 стовпчики убавка, повторюємо тричі. І далі 14 і 15 рядок ми в'яжемо просто по колу 12 стовпчиків без накиду. Так, тепер після 15 рядку робимо додаткових 4 стовпчики без накиду. Одну повітряну петельку підйому, бо далі ми будемо в'язати поворотними рядами п'ятку. Повертаємо в'язання і в'яжемо 16 ряд 9 стовпчиків. Робимо знову одну повітряну петлю підйому та повертаємо в'язання. У нас п'ятка буде отут,
А з переднього боку тут у нас залишається непров'язаними 3 стовпчики. Так, повертаємо в'язання. І 17-й ряд ми в'яжемо 2 убавки. Один стовпчик і 2 убавки. Робимо повітряну петлю підйому, повертаємо в'язання. І далі, я рахую це як 18-й рядок, нам потрібно зробити одну убавку з 5 стовпчиків. Тобто ми вводимо 5 разів в кожен стовпчик. 1, 2, 3, 4, 5. Таким чином на гачку у нас 5 протяжок з петель і одна, яка була повітряна, поворотна. І далі захоплюємо нитку і протягуємо одразу через усі петлі і робимо додатково одну повітряну петельку, щоб закріпити. Тому ми маємо отаку форму п'яточки. На цьому етапі нам зручніше буде набити лапку з верхньої частини. Стопу, виходить, ми не набиваємо, а нам потрібно набити верхню частину лапки. Від п'яточки ось до пальчиків. Набита лапка в нас повинна мати ось таку форму. Стопа в нас пласка, а верхня частина кругліша. Тепер далі переходимо на в'язання по колу, і по боку нам потрібно пров'язати 4 стовпчики. Тепер за петлі, які залишені отут спереду 3 стовпчики. І 4 стовпчики нам потрібно пров'язати по іншому боку до початку. Ось останній стовпчик ми пров'язуємо в петельку, де ми закінчували п'ятку тут. Таким чином, на цьому місці у нас буде йти новий маркер початку ряду. А загалом тут по колу навколо проволоки у нас зараз вийшло 11 стовпчиків. Ставимо маркувальну ниточку. І 20-й ряд ми в'яжемо 5 стовпчиків.
убавку. І 4 стовпчики до кінця ряду. І тепер в'яжемо по колу 10 стовпчиків, 4 рядки, тобто з 21 по 24 рядок. Закінчуємо тепер сполучним стовпчиком. Ниточку відрізаємо, залишаючи невеликий кінець, бо наша ніжка буде вв'язуватися. Тепер наповнимо оцей край, який ми ще не наповнювали. І маємо такі готові ножки. Якщо вам подобається разом зі мною в'язати цього зайчика, і щоб не пропустити якісь, можливо, майбутні мої проекти, рекомендую вам поставити пальчик вгору цьому відео та підписатися на мій канал.